Андрій Миколайович Шевченко покинув збірну України, аргументуючи це тим, що термін його контракту підійшов до кінця. Після 5 років розбудови збірної, створення системи гри для юнацьких команд та усвідомлення того, що ми все ж таки можемо грати в комбінаційний футбол, легенда українського футболу вирішила піти з національної команди на мажорній ноті, досягнувши 1/4 фіналу чемпіонату Європи. Протягом кількох місяців було багато чуток про можливе призначення українського спеціаліста в різні збірні та клуби. Зокрема, президент Української асоціації футболу Андрій Павелко підтвердив, що збірна Туреччини робила пропозицію Андрію Миколайовичу. І ось, 7 листопада 2021 року італійська команда з міста Генуя під назвою Дженоа офіційно оголосила Шевченка головним тренером своєї команди. Підписавши контракт на 2,5 роки, наш спеціаліст прийняв всі можливі ризики, які можуть заважати йому протягом цього часу. Він не побоявся очолити клуб посеред сезону в ситуації, коли команда йде на 17-му місці в чемпіонаті після 12 зіграних турів. Це хоробрий вчинок, який заслуговує на повагу, але все ж таки закрадається питання: чи зможе Андрій Миколайович Шевченко знову підкорити серію А? В якості футболіста за короткий період часу йому вдалося закохати в себе не лише вболівальників Мілана, а й інших клубів з топ-чемпіонатів. Шева покинув Італію в якості легендарного гравця. І ось, з плином 12 років він повертається в якості амбітного авторитетного тренера. Його поверненню радіє кожен уболівальник, який хоч колись бачив гру цього футболіста. Позитивні коментарі з вітаннями та найкращими побажаннями щодня сипляться на адресу новоспеченого тренера Дженоа. В нашого співвітчизника, безумовно, є великий кредит довіри від нового керівництва клубу. Андрес Бласкес сказав, що було важко умовити українця погодитися на їх пропозицію, проте він чудово підходить під той футбол, який хочуть бачити власники клубу. Тому зробили все можливе, аби саме цей спеціаліст був за кермом команди і повернув клубу ту велич, яка була всередині 20-х років ХХ століття. Дженоа – найстаріша команда в італійському чемпіонаті, яка 9 разів вигравала Скудетто, одного разу Кубок країни і є 4-ю командою в історії італійського чемпіонату за кількістю чемпіонств, незважаючи на те, що останній раз фінішувала першою ще в далекому 1924 році. В тренерському штабі Шевченка лише італійці. Варто зазначити, що сюди не увійшов тренер-аналітик Андреа Мальдера, який у збірній допомагав з вибором тактики та розбором гри. Схоже, італійцю, який всю свою тренерську кар'єру завжди був другим у Мілані, а згодом і в Україні, набридло бути постійно в тіні когось, і його шляхи з українцем розійшлися. Проте залишився Мауро Тасотті, який був другим тренером у збірній України, та фізіотерапевт Андреа Азалін, який готував національну команду до Євро-2020. Також до штабу приєднаються Сімоне Бономі та Луїджі Ночентіні, які замінять того ж таки Мальдеру. Це досвідчений тренерський штаб, який працював з сильними клубами та тренерами, на чолі якого людина, яка перейняла досвід від Карло Анчелотті, Жозе Моуріньо та неповторного Валерія Лобановського. Пауза на ігри збірних на руку Шевченку, адже завдяки цим 2 тижням він може познайомитися з командою та ввести якісь корективи до її гри. Все ж таки тренерському штабу належить важка робота, вони очолили кризовий клуб посеред сезону, не маючи особливого часу на розкачку та можливості награти певну тактику міжсезоння. Вводити корективи потрібно негайно задля того, щоб підняти команду і не опинитися в зоні вильоту. В Дженоа є кілька ветеранів та молодих гравців, а більшу частину команди складають футболісти, які повинні бути на піку форми, тобто 27-30 років. Проте вони не роблять різницю на полі, тому тренерам доведеться провести плідну роботу. Знаючи Шевченка та його амбіції, можна сказати, що він буде намагатись грати в комбінаційний футбол. Ідучи в цей клуб, в нього точно був якийсь план і він буде його дотримуватись. Прийшовши в збірну України, цей тренер не побоявся змінити стиль гри команди.
перейшовши від захисної моделі до комбінаційного домінуючого футболу, а також повністю змінивши систему збірних від юнацьких команд до головної. Вже 5 років тренери юніорів готують гравців під модель гри, яку представив Шевченко, що допомагає відразу влитися молодим футболістам до головної збірної без якихось труднощів, наприклад, той же Забарний, Сирота чи Судаков. Андрій Миколаєвич прийняв новий виклик, його запевнили, що нове керівництво будує серйозний проєкт типу Аталанти. Навряд чи до зимового трансферного вікна будуть якісь очевидні феєричні зміни в грі команди. Нашому тренеру потрібно дати час, а вболівальникам запастись терпінням. Нову сторінку в своїй кар'єрі Шевченко вже розпочав. Цікаво подивитися, якими барвами вона буде прикрашена.